У студії Діана Коржук. Вітаю. 20 представників штабу національного супротиву капітуляції України підуть сьогодні на позачергову 31-ту сесію обласної ради. Нагадаю, створили штаб вчора представники громадських та політичних організацій області, а також ветерани та бійці АТО. Олександр Букатюк розповість більше. Під час засідання представники громадських та політичних організацій, серед яких і ветерани та учасники АТО, висловили свої позиції стосовно так званої формули Штайнмайєра. Зокрема, представник громадської організації «Державницька ініціатива Яроша» Василь Абрамів каже, що для початку треба якомога більше поінформувати громадськість. Ми бачимо, що по містах України якби прокотилися вночі протести, але, звичайно, ми бачимо, що активність нашого суспільства надзвичайно неактивна і дуже слабесенька. І зараз наше завдання якраз доносити цю інформацію, щоб розуміли, що ми маємо тримати руку на пульсі, адже всі розуміємо, яка ціна заплачена вже за нашу незалежність і суверенітет. І всі розуміємо, що завершення війни має бути перемогою, а не капітуляцією. Представник Європейської солідарності в обласній раді Роман Ткач запропонував обрати та делегувати представників штабу на позачергову сесію обласної ради. Давайте оберімо одного представника, щоб вже від цього координаційного штабу виступив на сесію обласної ради. Щоб не було завтра, розумієте, ну, хтось з партії схоче, рухів і так далі. Це вже буде чітко говорити про нашу спільну діяльність. Денис Квасов, представник партії «Сила людей», запропонував підготувати на сесію обласної ради відповідні звернення. Маємо прийняти звернення, завтра на обласній сесії висловити його, про те, що громадськість Прикарпаття, по-перше, це моя пропозиція, по-перше, не підтримує ніяких Штайнмайєрів планів, ніяких виборів без контролю територій. Також прийняти вимогу до президента і його вертикалі, в тому числі до обласної державної адміністрації, без громадських широких обговорень взагалі не приймати такі важливі речі, тому що... Про подальші дії штабу національного спротиву капітуляції України розповіла ініціаторка його створення Наталія Сербин. Дії наші наступні. Кожна громадська організація, політична партія проукраїнської позиції делегувалась в цей штаб з одного представника. Далі ми будемо звертатися до органів місцевого самоврядування висловити чітку позицію по ситуації в Україні. Також безпосередньо будемо звертатися до представників Прикарпаття, які є в парламенті, тому що їхня позиція буде ключовою. У першому засіданні штабу національного спротиву капітуляції України взяло участь 46 людей, які делегували 20 представників від усіх присутніх на засіданні організацій підготувати звернення до органів місцевого самоврядування, до нардепів від Прикарпаття та громадських організацій з вимогою висловити свою позицію щодо так званого плану Штайнмайєра. Олександр Букатюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Віче ветеранської спільноти міста та області в межах всеукраїнської акції «Ні капітуляції» відбулося у Івано-Франківську під стінами облдержадміністрації. Один із організаторів віче Андрій Фармуга розповів про мету акції, а також зачитав звернення ветеранів до керівництва міських, районних та обласних рад. Ми хочемо висловити власну позицію, позицію ветеранів щодо всього прийнятого, що відбулося за останні дні, всіх на слуху формула Штайнмайєра, і ми, власне, десь хочемо озвучити наше відношення до цієї формули і загалом наше бачення щодо реінтеграції подальшої долі Донбасу. Перш за все, нам дуже важливо донести до влади те, що такі речі, які стосуються практично кожного громадянина і стосуються ключових речей нашої держави, такі прийняті були не публічно, і, власне, ми про прийняття цього чи не прийняття дізнались з російських засобів масової інформації. В принципі, дуже дивно, тому що, можливо, офіційна позиція президента, який є, власне, відповідає за зовнішню політику, вона б зменшила б, мабуть, кількість спекуляцій, які зараз з'явились щодо цієї формули. Тому ми закликаємо владу в подальшому бути прозорою, а тим паче в таких питаннях, які мають, ну, прям державницьку вагу. Нагадаю, представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмайєра. У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить в дію закон про особливий статус Донбасу. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський.
Інформаційно-аналітичний марафон «Формула Штайнмаєра. Погляд з Івано-Франківська» триває в ефірі Івано-Франківської філії Суспільного Карпати. Про події та коментарів лідерів громадської думки дізнавайтеся в наших новинах і передачах в телерадіоефірі на сайті та сторінці Facebook. Ну і це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з Суспільним.